це не похолодало, почало повишатися давлення. Ніна Василівна вважає себе метеозалежною. Говорить, на зміну погоди постійно відчуває головний біль. Хоча кілька років тому такого за собою не помічала. Я як так не замічала його, щоб воно в мене повишалося. Ну, останні ці два роки почала головний біль, підніматися тиск, ну, 150. Метеозалежність – не хвороба, пояснює сімейний лікар Олена Дараган. І додає, наш організм реагує не на перепади температури, а на зміни показників барометра, тобто на зміни атмосферного тиску. У нас змінюється тонус судин, у нас змінюється згущеність крові, виробляється інша кількість гормонів. Це все захисна реакція організму. Адже в нашому організмі є барорецептори, які реагують на зміну тиску. Метеозалежність не лікують. Найчутливіші до змін погоди – люди з хронічними захворюваннями та хворобами серця. Однак є способи зменшити вплив погоди на організм. Контролювати свій тиск, пити постійно свої ліки, зменшити вживання солі, рідини, вживати легку їжу, не вживати жирного. Особливо гарно прогулки на свіжому повітрі, гімнастика. Настільки мінлива погода впливає на полтавців, ми поцікавилися у містян. Мені подобається будь-яка погода, головне тепло одягнутися. Болі трошки відчули, так, вчора особливо. А так нічого, погода дуже гарна сьогодні, прямо прекрасно. Можу заболіти, холодно. А так, в принципі, нормально. Стараємося себе реабілітувати, обливаємося холодною водою і тому чувствуємо себе в тонусі завжди. Аби не бути залежними від примх погоди, сімейний лікар радить вести здоровий спосіб життя, зміцнювати серцево-судинну систему фізичними вправами. Юлія Кравець, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.